Допустити тепер отакутися нам виповнити всю правду. Написано, не кривом себе буде жити людину, але кожним злом, що погодить зус Божих. Ще написано, спокушуй Господа Бога свого. Іди все одно, бо ж написано, Господи Бога своєму клоняйся і служи одному йому. Покайтеся, бо приблизилось Царство Небесне. Йдіть за мною, я зроблю вас служцями людей. Блажені Боги Духом, бо їхнє Царство Небесне. Блажені засмучені, бо вони були втішені. Блажені лагідні, землю спадкують вони. Блажені голодні, спрагні правди, вони будуть нагодовані. Блажені милостиві. Блажені милостиві, бо помиловані вони будуть. Блажені чисті серця, вони будуть бачити Бога. Блажені миротворці, вони синам Божими стануть. Блажені вигнані за правду, бо їхнє царство небесне. Блажені ви, я їм гнати вас будуть. Буду блудом на вас наговорювати всяке слово лихе ради мене. Радійте та веселіться, нагорода бо ваша велика на небесах. Та знали пророки, що були перед вами. Ой, сіль землі, коли сіль зітріє, то чим насолити її? Не придасться вона вже ні на що. Бачу, вона двір була висипана та потоплена людьми. Ой, світра світу, не може сховатися місто, що стоїть на верховині гори. Не запалює світильника, щоб поставити його під посудину. Але на свічник, і світлів на всім одомі. Так нехай ваше світло світить перед ними, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця Божого, що на небі. Не подумайте, ніби я руйнуватися, скоріш пророк прийшов. Я не руйнувати прийшов, але виконати. Правді кажу вам, доки небо земля не минеться, ані йота одна, ні жоден значок і закону не минеться, аж поки не збудеться все. То бору, що не менш цих заповідей, та людей так навчить, то буде не менше в Царстві Небеснім. То викинете навчить, то стане велике в Царстві Небеснім. Пробую вам, коли правність ваша не перевищить праведності книжників та фарисеїв, то ви не війте в Царство Небесне. Чули, що було страдання, не сказане. Не вбивай, хто б'є, віддаємо судові. А я вам кажу, що кожного гнівиться на братство, віддає все судові. Кажемо, братство рака, віддає верховному судові. Каже, дурний, віддає гієні огненій. Тому, коли вирішиш ти до жертівника дара свого, тут згадаєш, що братові щось має на тебе. Залиши тут дара свого перед жертівником. І піди, примирись перше з братом своїм, тоді повертайся, принеси свого дара. Мирись з своїм сопротивником швидко, поки з ним ту розіч ти. Щоб тебе сопротивник судді не віддав. Я ж прислужникові тебе не передав. Щоб тебе до в'язниці не вкинули. Правді кажу тобі, не вийди звідси, поки не віддаси ти останнього шеляга. Чули, що було страданням наказане. Не чини перелюбу. Я вам кажу, що потивився на жінку з поразливістю, то вже учинив з нею перелюб серці своїм. Коли праве око тебе спокушає тебе, його вибори кинуть з себе. Краще тобі, щоб загинув один з твоїх членів, аніж догієне все тіло твоє було кинене. Як правиця твоя спокушає тебе, дітне і кинуть з себе. Краще тобі, щоб загинув один з твоїх членів, аніж догієне все тіло твоє було кинене. Також сказано, хто дружину свою відпускає, нехай дасть і листа розводового. Я вам кажу, що кожен, хто пускає дружину свою, крім провини розпусти, той доводить її до перелюбу. Хто з відпущеного вбереться, то чинить перелюб. Що лише було страданням наказане? Не клянись неправдиво, але виконуй клятви свої перед Господом. Я вам кажу, не клястися зовсім. Ані небо, воно престол Божий, ні землею, бо він ж клянів його це, ані Єрусалимом, бо він місто царя великого. Не клянись головою своєю, бо навіть однієї восинки ти не можеш чинити білою чи чорною. Ваш слух буде так, так, ні, ні, а що більше на це тебе лукаво. Чого сказано, око з око і зуб за зуба, а я їм кажу не противити злому. Коли тебе вдарить хто праву щоку твою, підстав йому другу, то хоч тебе позивати забрати срочку, то віддай плаща йому, то силувати тебе буде відбути подорожня на милю одну і ти з ним навіть дві. То просто те додай. А хто хоче позичити в тебе, не відвертайся від нього. Чого сказано, люби свого ближнього і на свого ворога. Я вам кажу, любіть ворогів своїх. Послідайте тих, хто вас проклинає. Творіть добро тим, хто ненавидить вас, і моліться тих, хто вас переслідує. Щоб
вам, що вам бути синами Отця вашого, що в небі, що наказує сходити сонцю своєму на злими добрими, і дощ посилає на праведних і на неправедних. Коли ви любите тих, хто вас любить, то яку нагороду ви маєте? Хіба не саме ми таки роблять, коли вітаєте тільки братів своїх? Що ж особливо робите? Чи погане, чи не так? Ж будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний. Дорогіться виставляти свою милостиню перед людьми, що бачили вас, а як ні, то не матимете нагороди від Отця вашого, що на небі. Тож, коли чиєш ти милостиню, не сорми перед себе, як то роблять у тілці міри, в синах та вулицях, щоб їх бачили люди. Правді кажу вам, не мають уже нагороду свою. Ти, коли чиєш милостиню, а знатиме ліва рука твоя, що робить правиця твоя, щоб таємна була твоя милостиня, а Отець, що бачить таємне, дасть тобі явно. А як молитися, то не будьте як тілці міри, що люблять ставати молитися в синах та на прихресті, що бачать люди. Правді кажу вам, не мають уже нагороду свою. Ти, коли молишся, увійди свої комірщини, зачини свої двері, помолися Отцеві своєму, що в тайні, а отець, що бачить таємний, дасть тобі явно. А як молитися, не прикажете зайвих чи поганих, бо думають, ніби вони будуть вислухані за своє велемовство. Тож не подивляйтеся їм, знає Отець ваш Небесний, чого ви требуєте, чи раніше за ваше прохання. Ви ж моліться отак: Отче наш, живеш на небесах, нехай святиться ім'я твоє, нехай прийде царство твоє, нехай буде воля твоя на землі, на небі. І в наш день дай сьогодні. Прости нам довги наші, як ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у пробування, але визволи нас від лукавого, бо твоє царство і сила, і слава навіки. Амінь. Бо як людям просять пророхи їхні, то просить вам ваш Небесний Отець. Коли ви не будете людям прощати, то Отець ваш Небесний не просить вам пророхів ваших. А як постите, не будьте сумні, гутілці міри. Вони вас зміняють обличчя свої, що бачать люди, що постять вони. Правді кажу вам, не мають уже нагороду свою. А ти, коли постиш, намасти свою голову, лице своє миє, щоб ти пост свої не виявив людям, а оце своєму, що в тайні. А отець, що бачить таємний, дасть тобі явно. Не складай скарби собі на землі, не щемій та ржади, злодії підкопуються та вкрадають. Дайте ж собі скарби на небі, і мій ніжа їх не нищить. І те злодії до них не підкопуються та не крадуть. Оте скарбчить там буде серце твоє. Око – то світильня тіла. Тож око тебе буде здорове, то тіло буде світле. Коли то око лихе було, тіло буде темне, тож коли світло, що твоє темряве, така ж то велика темрява. Ніхто дом по нам служити не може. Одного зненавидіть, другого буде любити. Ви триматися одного, другого знекти. Не можете Богу служити мамоні. Христем кажу, не жується про час, ви кажете, що вони їсти, що напити, ні про тіло своє, що ми стягнемось. Чи ж найбільше від її життя, від одягу тіло. Ви для птахи небесних, що не сіють, не жнуть, не збирають у клуні. Та проте ваш Небесний Отець їх годує, чи ж ви не багато вартніші за них? Тож з вас, коли журиться, зможе додати до зросту свого, бо до ліктя одного. І про одяг, що ви хлопочетесь? Знаєте, на полі лег зростають вони, не працюють, не прийдуть. Говорим, що сам Соломон у всій славі своїй не вдягся отак, як одна із них. Коли Бог полює траву, що сьогодні осіє, а завтра печ кидається, Бог отак зодягає, це ж краще зодягне він вас, маловірні. Тож там кажу, не журіться про час, ви кажучи, що ми доїсти, що ми питані, про тіло своє, що ми одягнемось. Про всього то погане шукають. А узнайте, це ваш Небесний, що всього того ви потребуєте. Шукайте перше царство Божої правди його, все це вам додасться. Тож не журіться про завтрашній день. Завтрашній день сам про себе потребується. Тож для кожного дня свого клопоту. Не судіть, щоб вас не судили. Бо ж яким словом судити буде, таким же судити вас. Коли міру будете міри, такою відмірить і вам. І чого в оці брата свого ти заскулку бачиш, колодиш у власному оці не чуєш? А так скажеш до брата свого, дай вийму заскулку з ока твого, коли він колоду у власному оці. Лице міре, вийми перше колоду з власного ока, потім бачиш, як маніти заскулку з ока брата твого. Не кидай світо псам, не розбайте перед своїх перед свиньби, щоб вони не розтоптали їх ногами своїм, борнувшись, щоб не шматували вас. Просіть і будем тано, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Бо кожен, хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, хто стукає, відчинять йому. Чи що серед вас є людина, що подасть своєму синові каменя, коли хліба проситиме він, або коли риби проситиме, то подасть йому гадину. Тож як ви, бувши злі, треба добрі дари своїм дітям давати, скільки ж більше Отець ваш Небесний дасть добра тим, хто проситиме в нього. То що ви тільки бажаєте, щоб вчинили вам люди, те саме чинять і ви, бо в цьому закони пророки. Уйходь сни в рітьми, бо просорі ворота широко дорога, що веде до погибелі, і неї багато ходять. Очисніть ворота, і вскази дорога, що веде до життя, і мало таких, що знаходять її. Зустріться в фальшивих пророків, що приходять до вас у дежі вечій, всередині їх є живовки, по їхніх плодах ви знаєте їх. Бо хіба виноград на тернині збирають, а фіг з буряків? Так от кожне дерево добре родить добре, дерево зле родить лихі. Не може дерево добре родити плод лихого, ані дерево зле плодів добрих родити.
Всяке ж дерево, що добре оплодне роди, зрубиться та гоні китається, отож бо по їхніх плодах знаєте їх. Не кожен, хто каже мене, Господи, Господи, і йде в Царство Небесне, а той, хто виконує волю Отця мого, що на небі. От прийде мене той дня, і скажуть, Господи, Господи, хіба не в ім'я ми прокували, хіба не в ім'я твоїм демонів ми виганяли, хіба не в ім'я твоїм чудо велике творили. І оголошую тоді, я ніколи не знав вас. Відійдіть в мене всіх, хто чинить беззаконня. Тож бо той чоловік, що слухається цих моїх слів та виконує їх, подібний чоловік розумно, що свій дім збудував на камені. Долина злива, і розлилися річки, і буря знялася, і на дім відкинулася, і він не впав, а на камені був він заснований. Той чоловік, що слухається цих моїх слів, але їх не виконує, подібний чоловік не бачено, що свій дім збудував на піску. Долина злива, і розлилися річки, і буря знялася, і на дім відкинулася, і він впав, і велика була та руїна його. Господь пастир мій, я ніякої нестачі не матиму. Він покоїть мене на зелених луговицях. Водить мене до води тихої, підкріпляє душу мою. Веде мене на стежки праведності раді імені свого. Коли піду навіть долиною смертної тіні, не забудь злабити зі мною. І ще золотий посох вони заспокоїть мене. Ти приготував для мене трапезу при виді моїх ворогів, намостив оливою голову мою, чаша моя то надмір пиття. Та хмилість благодь буде супроводжувати мене у всі дні мого життя. Я прибуду в домі Господнім повік. Малих Бог любить пташочок, їм їжу подає. Коли Бог любить пташечки, він любить і мене. Так любить Бог, я знаю, любить він. Пташок маленьких любить Бог, він любить і мене. Бог любить маленьких дітей, їм їжу подає. Коли Бог любить діточок, він любить і мене. Так любить Бог, я знаю, любить він. Дітей маленьких любить Бог, він любить і мене. Бог любить лілії в полях, де річенька тече. Коли Бог любить лілії, він любить і мене. Так любить Бог, я знаю, любить він. Лілії маленькі любить Бог, він любить і мене. Бог любить маленьких пташок, їм їжу подає. Бог любить маленьких дітей, їм їжу подає. Так любить Бог, я знаю, любить він. Пташок маленьких, діточок маленьких, і квіточки маленькі, де річенька тече лілії, Бог любить. Він любить і мене. Коли прийде син людський на землю, чи він знайде віру на землі? Стріться, щоб вас хто не звів. Бо багато хто прийде в ім'я моє, кажучи, я Христос, і зведуть багатьох. Ви ж про війни почуєте, про воєнні чутки. Летіть, не лякайтесь. Бо належить статися тому. Але це не кінець. Бо повстане народ на народ і царство на царство. І голод, мор та землетруси настануть місцями. Шалом. Не віддавайте злом за зло. Бог є любов. Пам'ятаєте, дві ляпти вівної доби більше всіх дала від слишка давали. Вони і два роги його, спасі народи колені, і храми, і то домашні не турбуються, гірше невірно. Сіон тобі Бог царює, миліться за місто, кому живете, добрі того міста буде вам добре, де вас Господь Бог розпорошив, а погано рідіться з народом його теж добре згадати. І народ буде говорити сини Бога живого. Шалом.